10-15 тисяч осіб та 2,5 тисячі транспортних засобів у середньому за добу перетинають кордон через пункти пропуску Чопського прикордонного загону. Спостерігається збільшення пасажиропотоку, здебільшого з туристичною метою. З початку цього року державний кордон України перетнуло 1 мільйон 598 тисяч осіб. З них, якщо по в'їзду і виїзду на територію України заїхало 780 тисяч осіб, з України виїхало 818 тисяч осіб. Не пропущено через державний кордон, а на ділянці відповідальності 94-го прикордонного загону близько 1600 осіб. З них саме категорія 18-60, тобто військовозобов'язані чоловіки, це 1191 особа. 24 лютого 2023 року винесено близько 6 тисяч рішень про відмову перетинання державного кордону саме громадянам України призовного віку. Найбільше порушень при перетині кордону пов'язані з підробними документами на право виїзду за кордон осіб призовного віку. Звітують про результати оперативно-службової діяльності прикордонники. Тимчасові посвідчення військовозобов'язаних, пенсійні посвідчення дуже часто підробляються в нас. Також є довідки від МСЕК, довідки ЛКК. Дуже часто зустрічаємо підробні штампи консульських установ, які стоять в паспортних документах. Люди намагаються по ним перетнути кордон. По всім цим випадкам відправляється повідомлення на Національну поліцію щодо притягнення таких осіб до кримінальної відповідальності. Стала тенденція пасажиропотоку і на територію обслуговування Мукачівського прикордонного загону. За перше півріччя 2023 року пропущено майже 2 мільйони осіб. Це на 7% більше, ніж минулоріч. А от якщо у розрізі літніх місяців порівнювати, то тенденція до зростання спостерігається. Здебільшого це туристи та відпочивальники. Непропущених осіб, то всього не пропущено на ділянці прикордонного загону 1812 осіб у цьому році, у минулому році 1154 особи. Що показує нам, що збільшилось майже наполовину. Не пропущено на виїзд 1725 громадян, з них призовного віку 1186. При цьому варто зазначити, що причинами непропуску в основному є підробні підтверджуючі документи. Такі документи були виявлені у більше ніж 70 випадків. Затримано порушників державного кордону в пунктах пропуску у цьому році 135 осіб, а за минулий рік 94, що також свідчить про збільшення майже у два рази. На суму понад 8 мільйонів гривень вилучено предметів, які переміщувалися з порушенням митних правил. Вилучено 5 одиниць зброї, майже 900 одиниць боєприпасів, понад пів кілограма наркотиків та 10 кілограмів психотропів, доповідає Владислав Шевчук. А основним завданням наразі прикордонник назвав – недопущення відтоку мобілізаційних кадрів. Якщо брати статистику за 2022 рік, то ми бачимо, що чоловіки намагалися виїхати в основному це з приховуванням в багажниках, конструктивних особливостях транспортних засобів. Всі чули, бачили відео, як намагався в бейбі-боксі виїхати один козак. То в цьому році тенденція дещо змінюється. В основному люди намагаються підробити, підтверджуючи документи. Це і довідки ВЛК, це і пенсійні посвідчення. Підробляють посвідчення багатодітних батьків. Чимало спекуляцій пов'язано з системою «Шлях», каже прикордонник. Розповів і про нюанси, на які звертають увагу при перевірці волонтерів. Деякі посадові особи вносять їх туди з метою їх виїзду за певну суму коштів. Найбільше по статистиці вносять незаконно це Волинська ОВА, Київська, Харківська. Люди вносяться в цю систему Укртрансбезпекою. За поданням, відповідно, ОВА або Міністерства інфраструктури. Коли людина приїжджає на кордон і намагається перетнути по системі «Шлях», їй задають елементарні питання. Куди ви їдете, за чим ви їдете, для кого ви їдете, людина не може відповісти на ці елементарні питання. Відразу постає питання, яким чином вона потрапила в цю систему. Протягом цього року на ділянці нашого безпосередньо загону Мукачівського виїхало 313 осіб по системі «Шлях». Відмовлено у перетині кордону лише на одному пункті пропуску Лужанка 164 особи. Говорили і про результати запровадження експериментального проєкту на Закарпатті «Є черга». В Мукачівському загоні він діє в пункті пропуску Дякове. І за результатами співбесід з водіями вантажних транспортних засобів всі відмічають позитивність цього проєкту, так як водії
вони орієнтуються по часу, їм не потрібно стояти в чергах. Вони приїжджають до пункту пропуску і буквально протягом 10-15 хвилин вони заїжджають в порядку своєї черги. Входить особистий кабінет, вносить в систему дані щодо транспортного засобу, дані по вантажу, дані щодо водія, там саме заноситься повністю його паспортні документи, прізвище, ім'я по батькові, контактний телефон. На мобільний телефон водій отримує смс-повідомлення, коли він має заїхати в пункт пропуску. Таке повідомлення він отримує за 2 години, але до того він бачить, яким він стоїть в цій черзі. Є функція, що він може обрати сам приблизну дату, коли він хоче перетинати кордон. Ще є можливість відтермінування в'їзду. Також йшлося про умови та документи для перетину кордону осіб, які мають бронь та з інвалідністю. Окремо зупинилися на виїзді за кордон дітей, адже літня пора і Україна активно організовують відпочинок за межами України.